Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект про парламент. Наразі триває пленарний тиждень у Верховній Раді України, а зараз завершилось ранкове пленарне засідання середи. Я нагадаю, що протягом нього народні депутати розглянули низку ратифікацій, а також законопроект про електронні довірчі послуги. А напередодні парламент схвалив судову та пенсійну реформу. Також в очікуванні народні депутати і розгляду законопроекту про реінтеграцію і законопроекту, який стосується медичного забезпечення, медичної реформи. Отже, про все це ми спілкуємося за декілька хвилин із народними депутатами. Чекаємо. Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Ми розпочинаємо проект про парламент. І в нашій студії є гості Євген Балицький, народний депутат від фракції «Опозиційний блок». Вітаю вас, пане Євгене. І Олексій Рябчин, фракція «Батьківщина». Вітаю вас, пане Олексій. Доброго. Панове, напередодні парламент схвалив дві важливі реформи, за словами прем'єр-міністра і членів коаліції, членів більшості. Це і судова реформа, і пенсійна реформа. Але сьогодні дискусія з приводу судової реформи, вона продовжувалась в сесійній залі. Всі обговорювали поправки народного депутата Лозового. І давайте для початку послухаємо слова Ігоря Мосійчука. Це депутат від радикальної партії Олега Ляшка і Олега Березюка. Слухаємо. Вчора, ви, зруйнувавши досудове слідство, виправдовуєте без суду і слідства людей, які вбивали українських хлопців на фронті, які вбивали українських хлопців Небесної Сотні на Майдані. Ви випускаєте, виправдовуєте тих, за кого ви з таким апломбом голосували тут, позбавляючи недоторканності. Ви виправдовуєте всіх тих, кого хотіли посадити всі чотири генеральних прокурори після Майдану. Насправді це, мабуть, чи не єдина правка в тому, що вчора прийняв парламент український під виглядом судової реформи. Панове, скорочення терміну досудового розслідування. Сьогодні є заява керівника Міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова, який так само звертається до президента заветувати цей закон і внести корективи. Пане Олексію, що скажете з цього приводу? Я погоджуюсь тут насправді з паном Аваковим. Я думаю, що ми почуємо заяву від пана Луценка. Ми чули заяви вже від прокурорів. Ми почули заяви від наших колег самопомочі. Батьківщина про це кричала майже три тижні, поки розглядався цей законопроект, про те, що це не реформа. Там є кричущі речі. До речі, слава Богу, що вони були виправлені з приводу того, що медіа, оці всі наші шановні камери, ви, журналісти, такі зможете мати можливість ходити на судові процеси, тому що це виправлено після того, як ми три тижні кричали про це. Однак оця правка, вона дійсно, всі прекрасно знають, що пан Ляшко отримує фінансування від олігархічних груп. Він їздить по підприємствам, які належать одному олігарху, він агітує, він набирає там собі рейтинг. І також проти депутатів партії Ляшка є відкриті кримінальні справи за хабарництво, за підкуп, за різні речі. І цією правкою вони уникають де-факто відповідальності, тому що ця правка каже про те, що якщо за півроку ти не змог довести, не провести слідство, то людина не винна. Ну, навіть проста технологія. Замовляється експертиза в судовому науково-дослідському інституті, а він робить експертизу 3-4, а може і півроку робити, тому що дуже багато справ. І із-за того, що не змогли зробити цю експертизу, людина виходить. Хто там? Хабарник, вбивця чи хтось. От це завдяки пану Лозовому. От знаєте, там в нас був закон Савченка такий брендований. Оце от правка Лозового, це стане таким же самим брендом. Тому коаліція за це проголосувала разом з голосами тих фракцій, які їм допомагали. І хай вони за це відповідають. Батьківщина жодного голосу за це не віддала. І ми захищали людей і кричали на всіх ефірах, що це неможливо робити. Ви почули заяву з приводу того, що опозиційний блок був зацікавлений саме в цій поправці і в такій редакції голосував за цю реформу. Але ви не голосували, пане Євген. Знаєте, опозиційний блок... Поясніть свої мотиви. Оппозиционный блок тоже из разных людей состоит. Я, прежде чем отдавать голос за такие серьезные изменения в Конституции или же изменения в законах, которые влияют так или иначе на жизнь наших людей и
Вот когда что-то серьезное, я обязательно советую с людьми. Когда речь идет о каких-то там, ну, незначительных изменениях, конечно, я проводил прием, я общался со своими избирателями, я разговаривал с судьями. Я за это не голосовал, потому что за это, как мажоритарщику, мне, образно говоря, мои избиратели не давали права голосовать. В первую очередь, потому что этот закон, хотя это никакая не реформа, закон, который дает огромные полномочия президенту Порошенко самому назначать судей. Таким образом мы максимально узурпируем свою власть. Если раньше мы голосовали и дали ему полномочия только погоджения, хотя он ни одного погоджения не сделал, понятно, что таким образом в ручном режиме президент управляет сегодня судьями. Хотя это должна быть независимая ветка власти. Когда я в 91-м году голосовал за независимость Украины, я был тогда еще офицером, я отдавал себе отчет, что должна быть независимая прокурорская власть, судебная власть, ну, грубо говоря, милиция. Все должно быть, эти ветви должны, президентская, исполнительная, законодательная, они должны быть разделены, не должны влиять друг на друга. Президент под себя подминает судей. Это не реформа, это узурпация, это еще гораздо хуже, чем то, что делал Янукович. Поэтому я за это не голосовал и отвечаю в этом случае только за себя. Приєднується до нашої розмови Григорій Шверк, народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка. Вітаю вас. Пане Григорію, ми говоримо про судову реформу. І наскільки, на вашу думку, є резонансними поправки народного депутата Лозового? Тому що всі кажуть, що таким чином є важливі справи, які потребують часу, щоб їх розслідувати. І прокурори не будуть брати на себе певні зобов'язання і справи, які були на Майдані, і інші важливі справи, вони просто не будуть доведені до суду. Ну, дійсно, є така проблема. Я погоджуюсь з цим, що саме ці правки, вони не покращують ці кодекси, бо з моєї точки зору, той час, який наразі є для того, щоб розслідувати ці справи, він недостатній. Тому я очікую, що або нам треба буде найшвидшим часом нові правки пропонувати до цього кодексу. Особисто я голосував проти цих правок, коли вони розглядалися окремо в залі. Там Вікторія Пташник ставила їх на підтвердження. Але так сталося, що всі правки голосувалися разом, і не було можливості там до кожної окремо віднестися. Тому я очікую, що в цієї частині кодекси ще потребують доопрацювання. Я трохи віднесуся до того, що казав колега Євген. З приводу узурпації влади. Ну, так. Да, тобто, давайте казати, що саме ці кодекси жодним чином не встановлюють впливу президента на призначення суддів, бо це процесуальні кодекси, тут нема ситуації того, як і яким чином призначаються судді. Тобто тут не про те йшлася мова в цих законопроєктах. Раніше ми проголосували про деякі зміни щодо того, як формується Верховний суд. Там нема ситуації, що президент там призначає судді. Президент своїм підписом засвідчує рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів. У нього нема можливості когось викреслити або додати в цей список. Тобто тут нема ситуації впливу, але це не стосується процесуальних кодексів, які ми голосували вчора. Це по суті, в якій формі має бути вето президента, чи вже наступними змінами ви відкоригуєте цей закон? Ну, на вето ж президента ніхто з нас впливати не може. Воно чи буде, чи не буде, це вирішить президент. Якщо президент накладе вето і надасть пропозиції щодо цих правок, я вважаю, що зал проголосує за це. А якщо так не станеться, то треба буде реєструвати правки до цього вже внов закону і вносити корективи до цих термінів. Роман Семенуха. Доброго дня. Від фракції «Самопоміч». Вітаю вас, пане Романе. З приводу судової реформи, ми почули емоційний виступ буквально щойно вашого лідера Олега Березюка. Він згадував і справи
Майдану, і що правки Лозового вони завадять так, розслідуванню, і власне судовими рішеннями це не завершиться. Які ваші коментарі? Є величезний ризик того, що ця норма може бути використана фактично як широкомасштабна амністія. І завадити цьому, системно завадити цьому не вдасться. Я вважаю, що сьогодні цей закон має бути ще раз ретельно вивчений, виписані критичні зауваження, і треба звернутися, що і буде зроблено від фракції «Самопоміч» до президента країни, для того, щоб президент повернув з власними зауваженнями, і вже усунувши ті зауваження, можна далі про щось говорити. Бо те, що ми сьогодні говоримо про… Ну, фактично, я не бачу, я не юрист, але консультувався з професійними людьми з цієї галузі, і я бачу, що цей закон у тому вигляді, який він прийнятий, може бути тотально застосований, фактично застосувавши амністію. Я думаю, що це неприпустимо. От. Але це знов-таки свідчить, от розумієте, про що? В порушення регламенту треба було кожен новий переписаний кодекс зареєструвати окремо. Власне, це й говорили, і власне через цю причину він двічі не проходив в першому читанні. Тоді би не було 4000 правок. Тоді би було б окремо кожен, наприклад, кодекс. Та і, наприклад, четвертий законопроект, який вносив зміни там до інших кодексів і інших законодавчих. І тоді б це не було б затягування процесу. Це був би нормальна процедура. Звичайно, коли закон в другому читанні розглядається декілька тижнів. Він, ну, не те, щоб спотворюється, але банально треба вивести кінцеву редакцію для того, щоб подати голові Верховної Ради на підпис. Безумовно, це займає величезний обсяг часу, і тому одна частина закону може суперечити з іншою. І це справді є розбалансування. Сьогодні, до речі, в парламенті зареєстрована постанова, проект постанови з приводу того, що скасувати цей закон. Постанова може затягнути. Це зазвичай так. Постанова може затягнути на декілька часів. Ну, на декілька днів в п'ятницю і голова Верховної Ради поставить, за 20 хвилин розглянули. Якщо є невдоволені люди. Я думаю, що треба всім суспільству, особливо активній частині, яка розбирається в цьому, викласти суттєві ключові зауваження і публічно спрямувати їх президенту України. Я переконаний, що президент країни не зацікавлений в тотальній амністії і має відреагувати на це. Якщо він не заінтересований, так. Треба розуміти. Ми не розуміємо сьогодні, хто розстрілював людей тоді на Майдані. Тоді це буде політична відповідальність президента країни. А на сьогодні, друзі, це наша спільна відповідальність чи безвідповідальність парламентська. Але ми маємо сьогодні вичитати ключові норми. Все ж таки, Роман, ти дуже точно сказав, що може бути застосовано в якості амністії. Так? Тобто сам закон, там не написано слов амністувати таких-то, таких-то і таких-то людей. Так? Тому ми кажемо про те, що ті правки, про які ми всі тут розуміємо, про що йде мова, дають можливість правоохоронним органам застосувати цей законопроект саме таким чином. Я вас поважаю як мудру людину, але ви точно знаєте, що закон не має створювати ризики. Метою закону, яку ми всі розписувалися в першій коаліційній угоді, це відновлення судочинства, фактично, справедливості, вірніше, вибачте, в судочинстві. А не створювати ризики для подальшого розбалансування і просто неймовірно руйнівних наслідків, які може спричинити та правка нашого колеги, про яку вже говорили. Я не знаю, чи є сенс наразі обговорювати пенсійну реформу, тому що ми напередодні тут з вашими колегами детально аналізували. Питання стосується 12,5 мільйонів людей. Більше того, чому завжди ми говоримо про пенсійну реформу і говоримо про пенсіонерів? А про інших людей? Вони що, не чекають на пенсію? А цей закон погіршує умови для сьогодні тих, кому сьогодні 50-45 і молодше. Чому ми не говоримо? Чому ми постійно в цій, вибачте, радянській парадигмі, що слово пенсія асоціюється з пенсіонером? Ні, сьогодні в будь-якому світі пенсійний фонд будь-якої розвинутої країни зі сталої економіки – це один з найпотужніших економічних драйверів. Це стосується усіх без винятку. Панове, є ще одна не менш важлива тема – це законопроект, який називають про реінтеграцію окупованих територій. Ми почули слова Ірини Луценко, яка каже про те, що напрацьовувалося 35 різних законопроєктів, було, за її словами, так, це її слова дослівно, було 35 різних версій законопроєктів, наразі от, ініціатива ключова направлена до парламенту і на себе відповідальність бере адміністрація президента. Про що там йдеться? Якщо досить коротко і тезово, що, по-перше, ми визнаємо Росію країну агресором, створюємо правові підстави для того, щоб застосовувати Збройні сили України відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Є всі рішення самопроголошених керівників
ДНР та ЛНР є нелегітимними. І є ще декілька от цікавих думок. Давайте послухаємо Ірину Луценко, а потім обговоримо. Цим законопроєктом передбачено створення так званого розширеного штабу, керівником якого буде керівник Генерального штабу України, куди будуть входити і представники Нацгвардії, і Збройних сил, і СБУ, і тимчасові військові адміністрації в цей такий окружний штаб. Для чого це робиться? Це робиться в першу чергу з підкресленням мети, що ми збираємося реінтегрувати окремі території Донецької і Луганської області в політико-мирним шляхом. Наш пріоритет – це політико-дипломатичний мирний шлях. Але, оскільки там вводиться поняття самооборони, ми не виключаємо і силові методи, чому там і представлені збройні сили. І це вже буде називатися не антитерористична операція, тому що антитерористична операція має визначений термін, а ми не знаємо, що в голові в агресора, і скільки ця реінтегрування буде відбуватися. То дипломатичний шлях, але не тільки за умови посилення агресії Російської Федерації, Україна, можливо, буде застосовувати власну силу. Олексій, які ваші думки з приводу цього законопроекту? Чи є зауваження у вас? Да, я, як людина з Донбасу, і там народився, прожив все своє життя, я, напевно, один з тих депутатів, який вкрай зацікавлений цим законопроектом, я намагався долучитися до нього зі своїми ідеями, як його покращити, ще на етапі його розробки, однак, на жаль, жодним чином не мав можливості цього зробити. На відміну від наших, а я шукав тих людей, які будуть подавати цей законопроект для того, щоб запропонувати мої власні ідеї. Наприклад, я як доцент Донецького національного університету дбаю про долю всіх переміщених вищих навчальних закладів. У мене є ще безліч ідей, що можна зробити, однак мої знання як фахівця з цього питання не потрібні були. Однак потрібні були знання і поради наших міжнародних партнерів. От з ними радилися, від них були правки. Тобто, і тут трошечки для мене дуже таке неприємна річ, що мені здається, що парламент був взагалі відсторонений від розробки цього законопроекту. До речі, я вас хотів би трошечки поправити. От ви назвали цей законопроект чомусь про реінтеграцію. Чому? 5 місяців ми чули від балакучих голів з Банкової, реінтеграція, 99,9% готова, завтра внесеться, там. Але законопроект називається про особливості державної політики. Спочатку він називався «З відновлення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської області України». Потім, після консультації з нашими міжнародними партнерами, чомусь, от мені дуже цікаво дізнатися, чому відновлення державного суверенітету замінили на забезпечення територіального суверенітету. Однак чомусь всі називають його про реінтеграцію. Ті версії законопроекту я не побачив дефініції, що таке реінтеграція, однак його так брендують реінтеграцію. Напевно, для того, щоб протиставити тому законопроекту 64.00, і там є ще законопроекти, це законопроект під авторством пані Сираїд та інших колег, а інші там колега Веселова та колега Мустафа Найєм, він називається «Про тимчасово окуповану Російською Федерацією територію України». От особливо я ті варіанти, які я бачив президентського законопроекту, і ті, які були зареєстровані, особливо я би за них в такому варіанті не голосував, бо в мене є безліч зауважень, можливо, до другого читання можна там щось покращити. Однак, коли перший законопроект ми бачили дуже публічну роботу в комітеті, коли були міжнародні партнери, державного органу влади, експерти, ми бачили роботу над цим процесом, і від цього законопроект він був покращений. Куларщина і недовіра до влади, ми пам'ятаємо, що як мінські закони імплементувалися, з якими жертвами і з якими розводниками, я перепрошую за це непарламентське слово, є дуже велика недовіра до цього законопроекту. І останнє. Я не приємлю, коли радники адміністрації президента та інші буду казати, і вже пішло таке, хто не проголосує, тот зрадник, тот рука Москви, якщо не проголосуємо, то Путін нападе. От така непрофесійна дискусія – це просто ганьба і шкодить взагалі українському парламентаризму. Дякую. Пане Григорій вірно відзначив, що поки що тексту ми не бачимо, але от є думки. Трохи хочу поправити. Президента. Я не пам'ятаю жодної дискусії про 64.00 до того моменту, поки він не був зареєстрований. Жодної. Тобто дискусії розпочались після того, як з'явився текст. Особливо я так пам'ятаю, можливо, десь якісь люди кулуарно, як ти кажеш, працювали над текстом, але
Я побачив текст, коли він був зареєстрований, і дискусії в комітеті почались після того, як він був зареєстрований. З моєї точки зору, саме це і є нормальний путь. Після того, як ми побачимо текст, ми будемо його і обговорювати. З моєї точки зору, так було, наприклад, при обговоренні тієї ж пенсійної реформи. Ми чули виступ президента, прем'єра у нас в залі про пенсійну реформу без тексту. З різними назвами цього законопроекту, презентації Реви. Багато чого йшлось в вигляді тез, в вигляді очікувань. А обговорювання почалось після того, як закон про пенсійну реформу був зареєстрований, почала працювати робоча група, декілька, почали працювати комітетом. І з моєї точки зору, щодо пенсійної реформи, було дуже якісне обговорення. Не всіх влаштував остаточний текст, так? Але не можна сказати, що це було непрозоро, кулуарно, і якось такось ми приймали, ми як парламент, приймали, з моєї точки зору, дуже якісну участь в розробці цього законопроекту, доробці, і впливали на результат. Так? Хоча до того були перемовини з МВФ, про щось домовлялись, розмовляли, і тільки після того, як текст з'явився, ми почали з ним працювати. Тобто, з моєї точки зору, це нормальний зараз путь. Немає сенсу про це говорити, ви стверджуєте. Зараз є сенс обговорювати, можливо, тези, які добре концептуально розвучали, і можна 10 секунд репліки, зараз, тому що так, до мене звертали. 10 секунд репліки. По-перше, коли підготувався законопроект пані Сирої, то в мене була можливість до неї прийти. Я знав, що вона буде автором, і я їй викладав свої тези. Це по-перше. А я не знав, що зацікавлені в цієї тематиці, тому можливо і не знали, що я не знав, що він готується. Це перше. По-друге, для мене ганьба, коли прем'єр-міністр моєї країни приходять до Верховної Ради не законопроект презентувати, а слайди і тези. Це для мене ганьба, ганьба парламентаризму, і це не публічність процесу, тому що прем'єр-міністр повинен приходити з законопроектом, а не з якимись ідеями, які от я от бачу таку вигляд. А чого тоді претензії до цього тексту, якого ще немає? Пане, ти кажеш, тому що тому і претензії, що ми 5 місяців розмовляємо про щось, Олексій, створюються фантоми. Так, ми обговорюємося, обговорюємо про міжнародний законопроект. Тому що показали міжнародним партнерам, не показали Верховній Раді. Не можемо сьогодні заперечувати очевидні слабкість державних інституцій і певну непублічність процесу. Це правда, і дивно, що ми цього не визнаємо. Бо чим швидше ми будемо, як це визнавати, тим швидше буде одушення. Давайте про концепцію. Перше. Я глибоко переконаний, і пора вже це показати прямо. Мінські домовленості, особливо Мінськ-2, політичній її частині, це точна капітуляція державного суверенітету України, це капітуляція України. І про це треба прямо говорити, і вже скільки можна носитися з цими мінськими домовленостями, і слава Богу, що вони не відбулися. Бо, вибачте, проведення виборів на незвільненій території, от зміни в Конституції під дудку країни-агресора, що це є, як не частина втрата власного державного суверенітету. Друге, слава Богу, я тут погоджуюсь з Олексієм. Подивіться, фактично ці зміни, вірніше, протоколи Мінських домовленостей, бо це не угоди. Всі юристи знають, і це підтвердиться, жодним чином до угоди не мають відношення. Чому президент не вніс Мінські домовленості у вигляді будь-тої тієї чи іншої законодавчої ініціативи в парламент? Тому що парламент не схвалив би це. Подивіться, що сталося, загинули бійці Нацгвардії 31 серпня, коли розглядалося це в першому читанні. Тому що ці зміни не будуть прийняті, імплементовані людьми. Я хочу, щоб це все почули. Бо люди розуміють, люди не настільки дурні. Ми можемо називати АТО, розказувати про мирне врегулювання. Немає іншої правди, ніж та, що ми бачимо, і ті, хто їздять туди, і те, що відбувається на Донбасі. Третє. Я взагалі не розумію логіку. Як з точки зору національних інтересів України можна в різні закони по-різному засовувати Крим, і засовувати, вибачте за про таке слово, секундочку, я закінчу, про окремі частини Луганської, Донецької, коли мені там наші люди, на окупованій частині, а в Криму не наші люди. От у мене завжди це викликає якась дефініція. Чому в Мінських домовленостях немає жодного підпису від Російської Федерації? Тому що Росія Мінськими домовленостями вивела себе поза процесу. Чому в Мінських домовленостях немає згадки про Крим? А я вам поясню чому. Тому що найбільші санкції на Російську Федерацію накладені якраз щодо Донбасу.
І сьогодні Росії дуже вигідно проімітувати виконання мінських домовленостей або перекласти на Україну, щоб Європа нарешті зняла ті санкції. Розуміло. Тому будь-який закон про реінтеграцію, дезінтеграцію, як вони називають, має починатися з декількох базових речей. Визнанням дати початку війни, у нас досі немає дати початку війни. Визначення правового статусу, в якому знаходилися Збройні сили України, добровольці, бійці Нацгвардії в період 14-15 років, визнання Росії не просто окупантом десь там, Росія окупувала якусь Аляску, розумієте? А з того, що Росія окупувала частину Донбасу і Криму, і юридично, згідно усіх Гаагських, Женевських конвенцій, несе в юридичну відповідальність за ці території. Бо навіть ваша назва, вибачте, я закінчу, забезпечення державного суверенітету. Що значить забезпечення? Це війна, у нас захопили частину території. Скільки це ми будемо ще заперечувати? Дякую. Будь ласка, пане Євгене. Знаете, я много уже, три года мы слушаем всякую болтовню вокруг того, как надо делать, как не надо делать, но мы не приближаем к себе ни Крым, ни Донбасс, ни на один шаг. Вот все, что происходит, вот эти вот законы, которые мы здесь вот обсуждаем, какие-то документы, проекты, которые там где-то кто-то кому-то показывает, кто-то разрабатывает, даже с ними выступает, мы сейчас тратим на это время. Пока это даже не законопроект, это пока, так сказать, просто разговоры об этом. Понимаете, мы отключаем Донбассу воду, там, Крыму воду, тому выключаем свет, тех блокируем. Вы просто вот, господа коалицианты, побывайте хотя бы там, или в самом Донбассе, или хотя бы в Крыму. Ну, судячи по вашему голосованию про закон о судочистве, я закончу свою мысль, я вас не перебивал, и будьте добры помолчать и послушать, что говорю я теперь. Я в Крыму бываю постоянно. У меня там учится сын в Симферопольском, как он правильно называется, медицинском институте. Причому учиться на бюджеті. Не знаю, можливо ли, щоб кримчани хтось к нам приїхали, вчились на бюджеті. Чому не переїхали в Україну? Можливо, це ми потім обсудимо. Це можливо, ми це зробили особисто. Ну, це спростили доступ. Дайте я закінчу свою мисль. Ну, потерпіть, що ж у вас вода-то не держиться совсем. Так от ще раз говорю, я ж не у вас спрашиваю, Григорій Іванович. Я просто сказав, можливо ли это? Возможно. Отлично. Не знаю. Так вот, в данном случае я еще раз хочу сказать, что мы должны не словами, а делами приближать территорию обратно к себе. Да, у нас получилась такая ситуация. Кто в этом виноват? Виноват ли в этом на тот момент Турчинов или виноват, или кто отдал Крым, кто, как началась эта война? Это сейчас уже будет скоро историей. Уже прошло 3 года. Мы ничего не делаем. Уже они ходят. У них русские деньги, у них машины на этих, на русских номерах. Мы практически еще пройдет 3-4 года, и будет как Абхазия, как это Южная Осетия. Мы потеряем эти территории навсегда, если мы сегодня не будем делать необходимые мероприятия, но не законами принимать, что шашками наголо и погнали против танков. Ребята, от того, что мы с вами сейчас хотим, чтобы у нас было вот так, и чтобы вернули всех, и всех судили, расстреляли, да все могут быть этого хотеть. Но давайте будем смотреть на эти все вещи, как говорил Бозе почившего Советского Союза последний президент Горбачев. Таковы реалии. Так вот в данном случае таковы реалии. Мы сегодня столкнулись с ситуацией. Мы все хотим жить в стране, которая нам Богом дана была, с Крымом, и с Донбассом и так далее. Но сегодня есть такие реалии. Давайте к этому относиться максимально объективно. Мы теряем, к сожалению, с вами инициативу. Минскими соглашениями, да, мы выиграли время. Мы немножко смогли передислоцировать свои силы. Мы восстановили армию. Это позитивный момент. Но Минские соглашения, кроме них, нет альтернативы. Реально, мир весь признал. Европа признала, ОБСЕ признала. Хорошо, называйте как хотите, но это единственный путь, которым мы сегодня должны идти. Хотя бы что-то выполнить, если мы государство. Мы же государство, а не фейк, чтобы подписывать документы. От, вы кажете, что от законодавчий орган, він ж законами має реагувати, якимись рішеннями, а до чого скажіть, ви закликаєте? Скажіть, я просто до вас питання. Яку юридичну вагу сьогодні мають Мінські протоколи? Ну, понимаете, мы же их подписывали. Кто такі ну, мы? Ну, не я подписывал, от президента. Окей. Ну, це контактная питання... група подписывала. Кучма. Мы же с вами все за это даже в парламенте сьогодні, ще раз, є Конституція України. От ще раз. Давайте країна є в агресії, погоджуємося? Да. Є зовнішній ворог, Російська Федерація. Ну, про зовнішнього ворога це спорно. Який статус, хто від України підписав Мінські протоколи? От згідно Конституції України. А скажіть мені, що у нас взагалі? Ви там... як в Одесі, питанням на запитання. А я вам об'ясню, тому що в країні все перемішано. Я, наприклад, заперечую. У нас нету АТО, це вже не АТО. Хто так говорить, це війна? Я заперечую Мінські протоколи, їхню політичну частину. Я з вами погоджуюсь, вони на певний час призупинили війну, дали можливість перегрупуватись і принесли хай крихкий, ну, але понизили градус. Це правда, це треба визнавати. І в тій ситуації, яких ми підписували, була дуже непростою. Але треба визнати, що Мінські протоколи не існує. І я думаю, що те, що сьогодні відбувається, от ми з вами обговорюємо міфічний законопроект, тут я з вами погоджуюсь, бо його наразі не існує.
не існує, нема з чого обговорювати, немає предмету. Але очевидно, що будь-яким розмовам про миротворців нас готують колеги до Мінська 3. Розумієте? Дякую. Ми зараз будь ласка, пане Ігор. А я вам кажу, що це пов'язано. Може, дякую. Будь ласка, пане Григорію. До речі, Рома, текст зареєстрований, законопроект зареєстрований в парламенті. Коли зареєстрований? Коли щойно буквально. Я йшов до нашого, він зараз зареєстрований. Роман, відповім. Дивись, я погоджуюсь, по-перше, з тезою про те, що мінські домовленості дали можливість відбудувати армію. Великим чином понизили дійсно градус і ну, дійсно інші цифри наших втрат після дії Мінську. Але що найважливіше, як ти сам сказав, до Мінську прив'язані санкції наших партнерів. І якщо Мінська не існує, то санкції ну, теж не існують. Колеги, ну, не ширте міфи. Ну нічого вони не прив'язані. Ви це можете зрозуміти. Ну, і друге, визнаємо реальність. ВВП Росії продовжує зростати. Ні, ні, подивись. Те ти кажеш про дієвість в санкції, це інше. А я кажу про санкції. Ну не прив'язані. Всі наші партнери... Не прив'язані. Вони прив'язані до агресії Російської Федерації. Почитайте формулювання. Більше того, а останні санкції посилені Штатам... Ой, вибачте, Конгресом Сполучених Штатів Америки і підписано президентом України. Там Україна через кому, колеги. Роман, це останні. А самі перші санкції після Криму, коли вони були застосовані щодо можете Донбасу, зрозуміти? Там були слова пане, до виконання мінських угод. Ви мудрий чоловік, мудрий, грамотний чоловік. Панове. Конгрес Сполучених Штатів – це неймовірно потужна держава з інституційною пам'яттю. Не може рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки спиратися на неіснуючий міжнародний договір, ким він підписаний з боку України. Жодна посадова особа, яка наділена конституційним... Так що, ми все це время обманывали или что? Да! А вы что, государство весь мир обманывало? У нас три роки створено... А как же в Радбезе ООН тогда происходило? Кому делеговано народом України через Конституцію України делеговані права, ну, конституційні повноваження укладати міжнародні угоди? Окей, я знайду тексти. Я знайду тексти про санкції, і ми подивимось. Ну що, тоді всі дураки, що ли, я не пойму. Я подивлюсь тексти про санкції, чи там є спогади про мінські угоди, чи якраз всі дуже розумні. Скажіть, а європейці спеціально що так придумали? Спеціально так придумали. Для того, щоб не імплементувати це таки, в українському парламенті. Все ж таки, якщо можна. З німцями, з давайте не перетворювати. Ми про власні національні інтереси думаємо, чи Роман, про німецькі? Я согласен, але вони ж підписали. Ми виходимо з власних національних інтересів. Пане Роман, согласен. Коли президент Янукович був, і так європейські партнери підписали, що вибори були президентські восени 14-го року. Пам'ятаєте? Так теж хотіли європейські партнери, але український народ сказав по іншому. Дякую. Ну і чим закінчилось? Пане Ігоре, Абрамян Петра Олексійовича президента. Та раді ви радуйтесь, ви панове, я вас прошу. Ні, я просто говорю про те, що ми просто вже змішали все. Ми тоді, якщо ми тоді збрали, ну, вас ток-шоу, ви рейтинги повинні зростати, дебати. В декабрі кровіще би не було, Крим був би наш. Він уже заслужував, щоб його переізбрали. Ну разі можна було звероподобним образом такі речі. Пане Роман, давайте тоді понятійно розберемось, а то змінюємо на операцію з оборони України. Так, це формулюється. Ну, це тільки збоку, від збоку просто. Росія-агресор, формулюємо так, законопрактично. Ні. А як? Ми можемо назвати Північну Корею країною-агресором. Ну як можна говорити правильно? Тут я погоджуюсь. Немає тексту. По-друге, агресор – це прив'язано до якоїсь конкретної території. Якщо агресор або оголосив, нам війну Росія оголосила? Ні, не оголосила. Що значить агресор? Агресор – це коли Україна будь-яким законодавчим актом, не постановою, законом України, проголосованим 226 голосами, підписаним головою Верховної Ради, підписаним президентом України, де чітко буде написано, що Росія, країна-агресор, окупувала конкретні території. Оце буде визнання, і згідно Женевської конвенції, юридична відповідальність за агресію, за окупацію буде на Росії. Ну, якщо вона визнає. Так, якщо визнає. Це вже другий етап. Але ну, якщо Україна не зробить... Секундочку. Якщо Україна не зробить першого, ніколи не буде другого. Погоджу. Ніколи. Ну, ми вже приймали постанову про визнання Росії. Постанова, правильно. Постанова. Така постанова є. А ви щодо... мудрий чоловік, ви знаєте різницю між постановою. А щодо американців? А щодо американців? Я нагадаю, що конфлікт в Кореї, в якому загинуло 25 тисяч американців і 50 тисяч усіх союзних військ,
досі в Америці вважається поліцейською операцією, не війною. А у В'єтнамі 3 мільйони. Поліцейською операцією. Тільки єдиний виняток, вона не відбувалася на території Сполучених Штатів Америки. Але там були задіяні збройні сили. А це сьогодні відбувається не десь там. Це відбувається на батьківщині Олексієва. І на нашій сім'ї. Дякую, дякую. Давайте поговоримо з приводу миротворців, тому що я слухав Луценко, вона казала, що питання по миротворцям, воно б не винесене за рамки цього закону, тому що має приїхати спеціальна оціночна місія Організації Об'єднаних Націй, і після того вже має бути прийнято рішення на Радбезі ООН, враховуючи статус Російської Федерації, яка є членом Радбезу ООН. Чи варто очікувати миротворців на Донбасі у варіанті того, який хоче Україна? Я хочу сказати, що я не вірю в те, що миротворці прийдуть на Донбас. От зараз, от я розумію, що нам треба пройти всю бюрократію, винести це питання на голосування Радбезу ООН, для того, щоб Росія заветувала це питання, на цьому це питання закінчиться. Путін достатньо хитра людина для того, щоб вкинути ці тези. І зараз всі обговорюють миротворців, а не інші шляхи розв'язування конфліктів. Це безперспективна річ, і він постає в світі такий, як миротворець, в протистоянні американцям, які будуть, я сподіваюся, постачати нам оборонну зброю для наших вооружених сил. І мені здається, що це нічим не закінчиться, однак наша дипломатія повинна зробити все для того, щоб текст варіанту, який відповідає національним інтересам України, те, що миротворці повинні бути на кордоні України з Росією, був в Радбезі ООН для того, щоб всі подивилися, хто є країна-агресором, яка блокує ініціативи, хто ні. Це єдине, що я хочу сказати про миротворців, і будь-які дискусії вступати я не хочу. Я буду перепрошувати перед шановними глядачами Верховної Ради. В нас є комітет парламентарний рейтинг, на який я повинен йти для того, щоб відбувся кворум. Можна два слова? Смотрите, якщо можна коротко, тому що... Я хочу хоча б стільки, скільки говорив мій партнер. Так, в даному випадку, якщо говорити о миротворцях, в уставі ООН чітко сказано, що миротворці вводяться внутрі країни. Я не буду сейчас цитировать, это надо брать документ, они между государствами не ставятся. И не было такого прецедента. Я, будучи офицером, военным летчиком в свое время, я был и в Анголе, и в Югославии, я видел, как работают голубые каски. Голубые каски действительно эффективны, и они уменьшают количество погибших, уменьшают количество разрушений, хотя бы замораживают конфликт. Мы понимаем, что это нехорошо, но между двух зол, в данном случае, я считаю, мы должны выбирать меньшее. И если будет все-таки работать ООНовская миссия и голубые каски, я считаю, что да, конфликт будет заморожен, это плохо. Но по моему представлению, это будет хорошо, потому что мы перестанем убивать своих граждан и с одной, и с другой стороны. Мы перестанем разрушать свою экономику. И самое главное, мы сможем хоть как-то двинуться вперед в экономическом отношении. С моей точки зрения, если... очікувати, що миротворці з'являться, з моєї точки зору, єдина можлива якість цих миротворців, яка призведе до миру в Україні, це забезпечення контролю над російсько-українським кордоном. Якщо хтось забезпечить, що, я навіть не про зброю кажу, про набої, про міни, про снаряди. Якщо вони перестануть поступати з боку Російської Федерації на бік України, це закінчиться за 2 тижні. Бо все, що в них є, вони вистріляють за 2 тижні, а більше взяти не де. Бо навіть Луганську патронний завод розпилили та в Росію вивезли. Закрити кордон, не дати ввести сюди набої, боєприпаси, і все закінчиться за 2 тижні. Будь ласка, пане. Розумієте, таке для людей, які 4 роки в стадії війни, а особливо ті, які зараз на лінії зіткнення, дуже солодке слово «миротворець». Я хотів, щоб ми говорили правду. В світі існує близько 38 миротворчих місій під егідою ООН. Є різні випадки. Там, де вони приносили мир, а є такі випадки, де жертви були в деяких країнах Африки в сотні тисяч. По-моєму, в Конго, якщо мені зраджує пам'ять. Друге. Ще жодна країна, в яку зайшли миротворча місія ООН, у складі якої була Російська Федерація, жодна країна не, в таку країну не був не принесений мир. Ну, у нас чудовий приклад під боком – це Придністров'я у складі чи не у складі Молдови. Друге. Людям, які хочуть запросити миротворців, я хочу сказати, що це треба віддавати собі звіт, що це часткова втрата, визнання втрати власного суверенітету. Наступна теза. Чому тоді ми не запрошуємо миротворців на лінію розмежування України і Російської Федерації, яка окупувала Крим? Чому? Наступне. Ми всі з вами розуміємо, що жодні миротворці, вони не воюють. Вони виконують певну місію, яка прописана в мандаті. Росія, абсолютно правильно, що ви почали, є членом Ради безпеки ООН. Будь-яка, навіть в українському варіанті, сформована проєкт резолюції, Росія може накласти вето. Далі, як ми думаємо, чи зможе Росія
Тобто Росія може заблокувати будь-які рішення. Наступне, ми ж розуміємо, навіть якщо формально там не буде Росії, нічого не заважає завтра Росії через свої колонії, Казахстан, Вірменію, Білорусь, прийняти громадянство, декілька тисяч озброєних російських солдат приймуть громадянство, наприклад, завтра в Білорусі, і Білорусь формально делегує цих людей у своєму мандаті, і туди будуть спрямовані ці миротворці. Вибачте, це пацифікація Збройних сил України. Я не вірю в жодного миротворця, який відновить суверенітет. Так, він може заморозити конфлікт, погоджуюсь, але тоді давайте будемо це визнавати і з точки зору Криму. Я вважаю, що єдиний миротворець в Україні – це солдат Збройних сил України. Ну, как бы все красиво, все правильно. Я тоже за то, чтобы у нас было добро, солнце светило, все люди улыбались, и границы были наши такие, а еще лучше до Владивостока. Все красиво. Но еще раз вам говорю, ну спуститесь вы на землю. То, что мы здесь хотим, и здесь красиво так говорим, ну, поедьте, посмотрите, как там живут люди, в Крым. Посмотрите, как люди живут в самом... Да, ну, послушайте, на линии зыткнения смотреть наши телеканалы, там зомби, понимаете, все говорят одно и то же. Можно я закончу мысль? Я вас не перебивал. Так вот еще раз говорю, я не знаю почему, я просто проезжаю спокойно, меня, так, что, так ну тогда я тоже буду вас перебивать. Ну поймите, уважение должно быть к человеку. По вазе, у нас дискуссия, но это не работа. Дискуссия, это уже не диалог, понимаете, а это называется монолог, когда говорите только вы, когда говорю я, тоже говорите вы, ну что ж это за дискуссия? Я ж слушал продолжите, вас. Продолжите, власть. Так вот, еще раз вам говорю, вы поймите, территория, которую мы сейчас временно пока потеряли, я не знаю, как это уже правильно говорить, потому что уже раздражает это слово. У меня на округе люди приходят, говорят, агрессия, не агрессия, Крым наш, Крым ваш, Донбасс то, Донбасс это. Люди там уже давно живут своей жизнью. И мы, чем дальше, тем мы больше и больше его теряем. Крым это не территория 45 тысяч квадратных километров. Это 2,5 миллиона граждан, которых мы здесь считаем своими, а они там давно себя уже не считают своими. А что вы за них расписываетесь? Я потому что там бываю и общаюсь с ними. Потому что я бываю не только там. Я веду там приемы, как могу. Я хочу там открыть приемы. В Крыму? Да, хочу открыть прием на народного депутата на территории Украины. Вот я думаю, для меня Крым. Мы с паном Юрием можем поехать в Крым и здійснити прием? Я не знаю. Я думаю, что нет. А я пытаюсь это сделать. А вы знаете, наводит на великие питания. Пусть вас наводит на что угодно. Мне на это наплевать и растереть. Потому что я к Крыму отношусь как к своей земле. В отличие от вас, которые болтают, перекрывают Крыму воду, и люди дальше и дальше от нас. Пан Іване, в Криму ще багато... Я закончу буквально коротко, два слова. Кримських татарів, які себе асоціюють з Україною. Ну, понимаете, вы сейчас опять рассуждаете. Я общался, у меня большое количество крымских татар. Есть большие негативные явления, когда снесли на Ипетре их этот городок. Там большой был городок, кто знает. Есть негативные, есть позитивные моменты. Россия им начинает выплачивать какие-то там. Украина не обращалась к своим... Мы 25 лет татарами не занимались. Мы всю эту фишку разыгрывали. Вы же были при владе, сколько? Чего же вы на имя сколько мы были? 3,5 года мы были при мало. Владе. А вы сегодня при владе уже больше нас. А в 2004-м премьер-министром кто был? А хто був президентом? 2004 році, давайте сейчас прем'єр-міністром грає. Ну, давайте не займалися. Так хто ж винний, що ви не займалися? Заканчую мисль. Не ми не займалися, а ви не займалися, ми не займалися. Вообще страна не займалась. Маша, ні, вообще страна так не буває. Ну, подождите, розділяти сьогодні страну на то, що ви мали президента, ви мали прем'єр-міністра, ви багато років були при владі. Чого ж ви не займалися? 3 роки. У 2004 році хто був прем'єр-міністром? А хто був президентом? А Ющенко був ваш президент. А чей, мой что ли? Наш, я думаю, что премьер-министр краины. Премьер-министр был краины, президент был краины. И если вы сегодня отказываетесь от того, что Янукович был вашим президентом, а он таким же, он был на всей стране, весь мир его признавал. Нравится нам это, не нравится, Ющенко тоже. Только мы звероподобным образом таким не свергали ваших президентов с Востока. Потому что вы сегодня плюете Иван, на я Восток. Вот давайте, я с Харькова. Ну... Перестаньте казать, плюете на Восток. А я вам я коренный с паном Игорем харьковьяном. Да знаю, и припомините эту вашу риторику. И плюете на Восток. Потому... Я а, знаю, что вы там наплюете. Пане Григорий. Так что я вас прошу, понижуйте град. Услышал вас. Услышал. Я вас прошу, не, ну для чего это говорить? Я коренный харьковьян. У меня дід зі Слов'янська. Для чего вы так говорите? Так я тоже с Мелитополя. Всю свою жизнь там прожил. Для чего вы говорите? Перестаньте плювати на Восток. Перестаньте маніпулювати. Ви довели країни до втрати частини суверенітету. Майдан. Я вас прошу. Розумієте? І Майдан і теж Янукович, і Путін, і Янукович. У вас сьогодні вся риторика строїться на тому, що хтось винуват. Зробіть уже що-небудь. Та ви вчора зробили. Ви в вашій фракції проголосували за судові. Давайте заслухаємо. Я не голосував, ко мені не опірали. Половина вашої фракції голосувала. Я вас прошу. Ви теж підігруєте владі, так що не розповідайте. Шановні колеги, будь ласка. Ви в коаліції. Давайте все ж таки намагатися знайти щось спільне. З моєї точки зору, всі тут присутні мають мати одне бачення того, що Крим – це територія України.
это не оспаривается. Окуповані території – це територія України. І ми всі разом маємо зробити все від нас залежне, щоб якнайшвидше ці території отримали суверенітет України, і щоб ми перестали обговорювати цю ситуацію як ситуацію війни. Так? І з моєї точки зору, у нас може бути різне бачення, яким чином це досягти якнайшвидше. Але з моєї точки зору, у нас не може бути різного бачення, що це має бути і якнайшвидше. Мені здається так. Давайте, щоб не поглиблювати цю дискусію, з приводу наступних завдань парламенту, я пропоную послухати просто слова прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана сьогодні на засіданні Кабміну. Він звернувся до вас, до депутатів, щоб ви якнайшвидше ухвалили медичну реформу. Слухаємо. Багато говорять про те, що вона не на часі. Але треба зайти до будь-якого відділення районної лікарні і подивитись, що ми на декілька десятків років вже запізнились з формуванням нової системи охорони здоров'я. Особливо хочу сказати, втрачені можливості з 5 по 14 рік, коли зростала економіка декілька разів. Отже, прем'єр-міністр наголошує на тому, що був втрачений час, і за його словами, це з 2005 по 2014 рік. З 917 до цього часу час втрачений. Давайте по суті. З приводу реформи, яка готується до другого читання. Є величезна кількість поправок, є бачення в депутатського корпусу. Чи політична воля? От Самопоміч, я знаю, що активно підтримує цю реформу після роботи в комітеті. Думка не змінилась на сьогодні? Самопоміч буде голосувати за медичну реформу. Це одна з небагатьох реформ, бо вона змінює ключову парадигму. Гроші ходять за людиною. Тобто гроші держава з національного бюджету буде фінансувати медичну послугу, а не отримувати міфічний чи не міфічний медичний заклад. І це є позитивна річ. Про те, що мене бентежить, в чому є ризики. От, наприклад, програма по закупівлі дешеві ліки, да, яку розпочали прем'єр-міністри, зокрема і Гройсман. Виходить так, що на сьогодні держава, це правда, настільки слабка, що от на моїй рідній Харківщині, наприклад, в Дергачівському районі програма працює, а от я був недавно в Шевченківському районі Харківської області, вона не працює. І це означає, що на сьогодні є величезні ризики, що та реформа, яку ми хочемо впровадити, так, це до цього закону не стосується. Це децентралізація. Ну це не децентралізація, сорі, у нас функціонал райдержадміністрації, він не змінився, якщо говорити конкретно про цю програму. Тому вона містить ризики. Містить ризики, особливо з селом. Я не вірю, без відновлення інфраструктури, насамперед дороги треба зробити до тих сіл. От. Я бачу величезні ризики запровадження цієї реформи. Друга великий ризик – це кількість медперсоналу, яка розуміє ці реформи. Занадто слабка сьогодні інформаційна кампанія. Я це казав відверто виконуючий обов'язки пані Уляні Супрун. Говорив це іншим урядовцям про те, що, на превеликий жаль, сьогодні уряд, коаліція програла інформаційну війну. Сьогодні піднята неймовірно фейками інформаційними про те, що там не так і дуже часто головні лікарі, будемо давайте говорити відверто, може це не приймуть сьогодні, головні лікарі, як правило, є опір старої системи по провадженню цієї. Це мої власні відчуття, але після спілкування. Я думаю, що на сьогодні уряд має зробити чи не гарячу лінію для того, щоб роз'яснити насамперед сьогодні навіть не тільки людям, а роз'яснити працівникам медичної сфери про те, що буде змінюватися, бо там неймовірна купа новацій. Добре, концептуально, от що нове принесе реформа? Я теж підтримую медичну реформу, буду за неї голосувати. Я теж погоджуюсь з паном Романом в тому, що ідеї якісні, але екзекюшн – це дуже важлива ситуація щодо цього. І в мене є деякі сумніви щодо того, що екзекюшн наразі достатній для того, щоб це запрацювало якісно. Але що можемо робити? Голосувати і допомагати? Іншого способу вирішувати питання не можна. Немає. Тобто сказати, що у нас все гаразд, заплющити очі і казати, що ми маємо безплатну медицину, як це написано в Конституції, ну це ж брехня. Да? Тобто жити по брехні не можна, а треба щось робити. І з моєї точки зору, це, що запропоновано наразі в медичній реформі, це
дійсно якісні зміни в нашій охороні здоров'я. Что касается медицинской реформы, оппозиционный блок подал достаточно большое количество правок, которые прошли. Некоторые прошли через комитет, некоторые нет. Но в любом случае мы будем настаивать на том, чтобы правки были приняты, потому что это может изменить наше отношение к голосованию. Пока мы настроены в таком виде за медицинскую реформу не голосовать. Меня очень возмущают некоторые вещи, которые там вплоть до концентрации денег. Теперь 90 миллиардов заберут на центр, который будет решать, как закупать, что закупать. То есть есть вещи, которые мне категорично не подходят. Ну, не только мне, а нашей политической силе. Это должны решать главные врачи больницы. Вот когда здесь говорят о том, что надо больше разъяснять им и так далее. Это понятно, всегда надо разъяснять. Но главные врачи лучше знают, что надо в медицине делать, чем мы с вами. Поэтому в первую очередь нужно иметь диалог с Успильством. Тогда мы будем понимать, что же на самом деле больше надо для людей. Они делают здесь мифические вещи, которые потом не работают. Знаете, как асфальтировать дороги, а потом смотреть, где ходят люди. Скажу по-русски. Диалог – это всегда замечательно. И тут трудно не согласиться с коллегой. Диалог власти с народом – это главное, чего нам не хватает в достаточной степени. С этим согласен. Но это... ради чего? Да? Вот. Один вариант диалога, когда нужно рассказывать, что у нас и так все хорошо, не надо ничего менять, а другой вариант диалога, это когда рассказывать, почему те или иные изменения правильные и почему их нужно производить. И мне кажется, совершенно верно. Это нормально, я всегда переконан. Ви знаєте, я на тому тижні був в Польщі, в тому числі ми цікавилися пенсійною системою, де другий накопичувальний рівень впровадилось з 99-го року. І коли ці всі зміни робилися, особливо, але підвалами цих змін було початок 90-х років. Так я вам скажу, що опудала цього Бальцеровича, ну, в польських селах спалювали. Так. І через тотальне несприйняття і багатьох речей, не такі були тоді засоби сучасних комунікацій, можливо, донести. Але, Тимонович, де сьогодні Польща? Польща за фактично 27 чи скільки там, 28 років суверенітету, ну, просто неймовірно стрибнула. Ну, подивіться. Тобто я хочу що сказати. До речі, це також було і в законі про освіту, який ми проголосували. Там також закладається принцип, там немає механізмів реалізації про те, що гроші ходять за дитиною. За людиною. Це неймовірно важливо. Якщо уряд разом з Міністерством освіти і науки зможе це реалізувати, навіть от заради цього цей уряд був потрібен, скажу вам так. Це неймовірна зміна, яка відіб'ється на майбутніх поколіннях. От, бо це спричинить справжню конкуренцію. Директорати шкіл, як менеджери, будуть змагатися за вчителів, за дітей, які будуть туди прийти. Це колосальні зміни. І тут якраз змінюється оцей принцип. Його треба забезпечити багатьма-багатьма іншими речами, я погоджуюсь. Тому я раджу всім глядачам спостерігати за, я сподіваюся, професійною дискусією, яка вже завтра має розпочатися під час другого читання, ну, законів, які пов'язані з медичною реформою. Ми маємо завершувати, якщо можна буквально коротко, з приводу медичної реформи і бюджету, так? Тобто, як це буде відбуватися? Спочатку реформу схвалюємо, а потім вже передбачаємо... Бюджет – це велика робота, і до нього вже сплинув термін подачі правок до першого читання. Після цього буде розгляд в комітетах, кожний профільний. Наш комітет «Свободи слова» вже розглянув. Підшефні нам відомства, наприклад, «Суспільний мовник», «Іномовлення» не отримали необхідної кількості грошей, як в законі передбачено. Ми дали відповідні правки до комітету, який буде розглядати закон в першому читанні. Я маю на увазі суто по охороні здоров'я. Спочатку закон, а потім вже бюджет передбачити ці видатки. Дійсно, поки нема закону, бюджет має базуватися на діючому. Є бюджетна резолюція, яка насправді цього... Якість сьогодні бюджетного планування, ну це просто катастрофа. Буквально одне слово. Я всьому українському народу желаю дожити до кінця цих всіх реформ, які коаліціанти тут вам обіцяють. Що ми всі бачимо світ в кінці тунеля, тільки тунель, сука, не кінчається. Тільки зауваження, що ми не є в коаліції, і це очевидно видно за цих голосувань. А тепер ви з нею вийшли. Це факт. Ну как, я просто факт констатирую. То есть я також констатую, що вчора половина вашої фракції голосувала за так звану судову реформу. Не наша, ваша. 22 члени. Давайте завершимо. А можна я все? Наша фракція підписувала коаліційну угоду і голосувала вчора за судову реформу. Да, дякую. Григорій Шверк, Євген Балицький і Роман Семенуха були нашими гостями. Дивіться нас завтра після вечірнього засідання Верховної Ради України в проєкті «Про парламент». На все добре.